Верховна Рада України в першому читанні таки підтримала законопроект номер 7370, який передбачає обов'язкове створення безперешкодного середовища для людей з інвалідністю. Усі новобудови повинні бути зведені за новими нормами законопроекту. Як будуть дотримуватися вимог та чи будуть створювати інклюзивну інфраструктуру в тих будинках, що вже є? Дивіться далі в нашому сюжеті. Законопроект номер 7370 здається своєчасним та логічним. Утім, Україна вже 10 років, як приєдналася до Конвенції ООН про права людей з інвалідністю, і за весь цей час не було вчинено жодних конкретних заходів для пристосування житлового фонду до потреб цих людей. І давалося 10 років до 2000 року, щоб все оточення було вже доступно. І там було записано, що експлуатація будівель і споруд без забезпечення доступності забороняється. Ну, але тим не менше не було передбачено механізму реалізації цього закону. Попри усі намагання політиків вводити Київ за європейське місто, усе, що стосується інклюзивної інфраструктури, тут відсутнє. А ті елементи, які встановлюють, не завжди стають корисними на практиці. Чи то кут нахилу пандусу неправильний, чи то заїзд на нього не облаштований. У новому ДБН написано, що кнопка виклику не може бути так само елементом доступності. Ну, тому що це як купувати кота в мішку. Бо якщо натиснуть на цю кнопку, ну вийде дівчинка, вона ж не запре мене по цьому пандусу. А купувати ліки, ну, з закритими очима, ну це довірятись знову ж таки. Бо Конвенція ООН говорить про те, що всі представники маломобільних груп, в тому числі люди з інвалідністю, повинні скористатися послугою на рівні з іншими громадянами. Тож у Мінрегіоні розробили та презентували нові державні будівельні норми. Контроль за їх виконанням буде, обіцяють, суворим, а відповідальність за ігнорування – заборона введення суб'єкту в експлуатацію. До того ж, стосується це не лише нового житлового фонду. Міністерство образування прийняло рішення, що всі міняють ліцензійні умови і пишуть, що та школа, которая должна или детский садик получить лицензию, если у нее нет наличия вот этих требований, она не получит лицензию или не продлят. Получится, что эти все объекты должны адаптировать эти помещения к этим условиям. Таким образом, мы за пару лет сможем очень серьезно улучшить социальную инфраструктуру, адаптировать к таким новым требованиям. Пандуси, поручні, тактильні та звукові орієнтири – це невід'ємні речі майже 3 мільйонів українців. Нові будівельні норми вимагають обов'язкове створення доступності для людей з інвалідністю. Ліквідація архітектурних бар'єрів у сучасних реаліях давно необхідна для повноцінної реалізації захисту прав цих людей. Універсальний дизайн – це полегшення життя як і людям з інвалідністю, так і маломобільним групам населення. Нові державні будівельні норми повинні почати діяти уже навесні. Валерія Ільїна, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».